і 27 років це було місто, де знаходилося 10 мінаретів. Один із них ви зараз бачите з позолоченою Божою Матір'ю біля кафедрального костелу. Такого поєднання мінарет, Божа Матір в світі більш ніде не зустрічається. Там напис латинською «Лаура дівиця дуже рано пішла з життя». У кожній фортеці є своє вразливе місце. Під Ковальською вежею більше 25 метрів було місце, де немає скелі. Якщо би хтось з усіх людей здав нападникам оцю інформацію, фортецю можна би було дуже і дуже просто завоювати. Є деякі низькі місця в печері, не будьте там гордими, це дорослих стосується. Поклоніться там печері, вона вас пропустить далі. Якщо ви цього не зробите, то печера вам так дасть, що ви її надовго запам'ятаєте. Тепер всі дружно подивилися вгору, на всякий випадок запам'ятаємо цю гарну таку природу. І на цій оптимістичній ноті я вас запрошую туди. Я так на всяк випадок хочу вам подякувати, ви були дуже хорошою групою. Мені вас буде не вистачати. I will really miss you! Знайдена тут величезна колекція різноманітних знахідок. Вона зараз знаходиться у Кракові. За таке багатство цю печеру по-інакшому називають Надністрянська Помпея. Треба його на сувенір забрати. Жанчика? Один сантиметр такого сталактита росте 100 років. Ой-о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 й